початка, щоб там не було самого початка. Я за моменти гроші, щоб були гроші. Ми не будемо їм зробили. А ви нічого не робите? Помагали, нічого з того не буде. Голова сільської ради Бойко біля церкви. Вийшли люди з церкви, там старі бабці, і він попросив, люди добрі, от там ми дамо допомогу на церкву, є такі люди, що дадуть допомогу на церкву, а ми би хотіли кусок землі під кар'єр. Люди кажуть, та добре, добре, а скільки тої землі? Та й він каже, 80 сотиків гектар, може півтора, і де саме, в якому місці ті люди хочуть. По дорозі, як їхати от на Дружбу з лівої сторони на Керамець, під церквою люди погодилися. Тим часом без земельної комісії це питання висунули на сесію сільської ради, де там його депутати приближені проголосували. І виявилося, що отут в кар'єрі, за кар'єром тягнеться до села, за 150 метрів вулиця йде, то він захотів 4 гектари лісу і 2,6 гектарів землі. Здурив людей біля церкви. Він дав на церкву якісь дав 30 тисяч. Тих 30 тисяч дав 30 тисяч, якусь купив бляху, яка була неякісна для церкви. На ньому тут заробив багато грошей. Бачите, скільки землі вибрано при його керуванні, скільки піску вибрано, і які тут от котловани, і от, скільки тут грошей пішло, але рекультивацію зробити чомусь він не робив. Він знов балотується, хоче балотуватися на голову ОТГ Миколинецької. І я би просив людей, які підуть на вибори, щоб не голосували за таке, ви бачите, таке неподобство при його владі, ви бачите. З цього тільки він один нажився. А тут в селі з того ніхто нічого не має. У нас є небезпека з водою. Якщо б вони черпали там пісок, якби перевів ті сільськогосподарські, а в нього тільки мета перевести в сільськогосподарські землі, щоб відкрити там кар'єр, бо його там манять пісок. У нас загроза з водою. Там є підземне озеро, якщо його розрити, було вже такий випадок, зачепили русло, і в Варваринцях за один день пропало 12 керміць на раз. Він не дивиться на людей, щоб там людям зробити якесь добро. Він тільки думає за себе, премії, кожен раз, і ми були скільки разів, премії йому. Депутати такі вибрані, що приходять на сесію п'яні, тримаються за стіну. Не голосують.